Ізраїль повертається у доковідне життя. Невже планує відмовитися від масок, принаймні на відкритому повітрі? Захворюваність знижується так стрімко, що влада робить нові послаблення. А наш Антон Годліб навіть побував у одній з лікарень, де закрили останнє коронавірусне відділення. Гора коробок у коридорі з написами «Ці на склад, ці викинути». Порожні кімнати і їдальня. І ще позавчора це одне із ковідних відділень лікарні «Шиба». Місяць тому у цьому залі було буквально не проштовхнутися. Тут містилася диспетчерська, із якої управляли коронавірусними відділеннями. На екранах напис «Відключено». Більше стежити немає за ким. У госпіталі лишилися тільки два пацієнти. Зараз тут порожньо, вивозять зайве устаткування, і скоро це місце знову стане тим, чим було до початку. Початку пандемії відділенням фізіотерапії. То, що ми тут бачимо, це один із останніх хворих, який госпіталізований в терапевтичному відділенні корони. Вчора ми закрили реанімаційне відділення корони. Михайло показує своє уже колишнє робоче місце. Взагалі-то він старший медбрат, працює в іншому відділенні, але під час пандемії його перекинули сюди у реанімацію для хворих на ковід. Це був найскладніший період у його професійному житті. У медицині він чверть століття, але такого не пам'ятає майже рік, як на війні. На пікі в першому галі у нас максимально було, якщо я не помиляюсь, 25 одновременно. В реанімаційному відділенні хворих це дуже тяжко. Тобто це просто вище, ніж, мабуть, можна взагалі представити собі таке кількість тяжелених хворих. Ось на цій схемі червоний колір – це забруднена зона. Увесь корпус був заповнений хворими. Це зараз він працює у звичному режимі. Геріатричне відділення, реабілітація літніх. Люди сидять у кафе, спілкуються і тільки маски нагадують про пандемію. А тоді тут йшла боротьба за кожного пацієнта. Їх було сотні. На пікі було у нас, я вам скажу, було відділення реанімації, було 4 стаціонарних взрослих відділення, було дитяче відділення і було відділення для рожениць. Тобто відділення, яке вистачало себе жінки до родів, во время родів і послеродової палати. Це було около 7 відділень, які в одно время було від 130 до 140 хворих на пікі. Із них було 20 хворих, які були в критичному стані. Тепер у цьому потреби немає. Лікарня повертається до свого звичного графіка. Планові операції, прийом. Устаткування залишиться у резерві на складі. Про всяк випадок. Та й повсякденне життя в країні стає майже таким, яким було і до зими 2020-го. За винятком хіба що масок, але і їх носіння на відкритому повітрі збираються скасувати найближчим часом. Національний центр по боротьбі із пандемією зробив заяву, якщо протягом місяця не буде зафіксовано нового спалаху захворюваності, усі обмеження буде знято. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».